Тепер нам потрібно зробити вивід популярних статей. З цим питанням вже трішки складніше. Чому? Тому що нам вже потрібно якимось чином розуміти, скільки переглядів у цієї статті. Чи є вона популярною, чи нема. Ну, самий простий спосіб, який ми можемо придумати, це просто додати ще один TV-параметр Views. Давайте ми його зробимо також TV-шним. Елементи. До речі, багато TV-параметрів. Потрібно старатись не додавати багато TV-параметрів. Давайте ми напишемо TV. Views. Ну, а тут ми напишемо Views Count. Views Count. І це у нас буде число. Number. Ось так. Додаємо ми його, до речі. Поки що зберігаємо так, але ми тут створили статті, а ці статті, поки що кожна стаття має шаблончик, що ми подивимося сюди, шаблон homepage. Це неправильно. Нам потрібно створити новий шаблон. Template Article, наприклад, ми напишемо. Article. Потім пізніше ми зробимо з нього шаблон. А поки що зберегти. І всі оці статті, які в нас є, ми переведемо в шаблон Article. Так, є. Так, тепер ми можемо назначити це шаблону Article. Що ми тепер маємо? Ну, давайте з homepage ми закінчили. Давайте за цією статтею попрацюємо. Template Variables. Ми бачимо, є Views Count. Тепер нам потрібно цю змінну зробити так, щоб вона оновлялась кожного разу, коли ми заходимо в статтю. А отже, нам потрібно реалізувати тепер вхід в статтю, її шаблон, її вивід, а вже потім ми повернемось до головної сторінки. Отже, йдемо сюди. Перейдемо на сторінку статті. Так, ага, шаблона у нас немає. Тобто, власне, він пустий. Ну, давайте створимо шаблон статті. Елементи. Шаблони, стаття. Давайте одразу створимо файл з шаблоном у в'юхах. Я вам показав попередній раз, як створити через адмінпанель. А тепер створимо через штормік. Все, маємо заготовочку. Не будемо морочити голову з написанням коду. Так, і дивимося, у нас home починався з чого? Div Class Search Overlay. Окей. Ідемо в шаблон, Article.
копіюємо все. Так, Search Overlay. Добре. Від Search Overlay до футера. Так. Перевіряємо. Є. Наступне зробимо контролер. Ось тут трошки підправлю. Так, поки підправляв, до речі, згадав, що в нас до цього шаблона не прив'язана імідж. Все. Наступне. Зробимо контролер. Ну, простіше всього контролера робити шляхом копіювання контролера. І називаємо його так, як називається наш шаблон, а саме аліас шаблону. А його аліас article, але з великої букви. Все. Ось у нас є Article Controller. Ну, це нам поки що не треба все. І що нам треба зробити на даний момент тут? Для того, щоб вивести популярні, якщо пам'ятаєте, ви ще не забули, нам потрібно вивести популярні статті. Отже, нам потрібно для кожної статті в TV-параметр записати кількість переглядів. Отже, ми йдемо в статтю, наприклад, цю. Бачимо View Counts. У нас там зараз нічого немає. Пишемо. По-перше, нам потрібен інший метод тут. І метод називається. Йдемо в Base Controller, я вам покажу. Цей метод називається noCacheRender. Тобто той метод, який не кешується. Все. Запишемо кількість переглядів в параметр TV Views. Що ми робимо? Отже, перше. Нам тут потрібно отримати ID-шник ресурсу. Як ми його отримуємо? Все дуже просто. Покажу вам дебаг. Document Identifier нам покаже ID ресурсу. Показую. Переходимо, оновлюємо, бачимо ID ресурси 7. Що ми тут маємо бачити?
Ага, ось ви бачите 7. Все. Далі нам потрібно отримати TV-параметр цього ресурсу. Як ми це можемо зробити? Дивимось. У нас є. Давайте, наприклад, TV змінна. Далі. Давайте дивимося, спробуємо глянути сайт TempleWar Content Value. Так, сайт TempleWar Content Value. Ну, давайте ми для початку просто All і глянемо, що там є. Так, ми бачимо список всіх TV-шок, здається, ID1, TempleWar ID1, Content. Так, добре. Тоді нам потрібно Content Value ID і давайте глянемо просто швидкий доступ до TV-шки. Нам потрібно дізнатись, який же ID-шник у TV Views. 7. Чудово. Отже, що нам потрібно? Сайт TempleWar Content Value. Що TempleWar ID 7. Content ID Evo Document Identifier і First. Перше, що ми знайшли. Чудово. Отже, поясню трошки. Сайт TempleWar Content Value – це модель таблиці, в якій зберігаються змінні, TV-шки, які зберігаються. Отже, поясню. Сайт TempleWar Content Value – це модель для таблиці, яка працює з параметрами TV. TempleWar ID – це ID-шник вашого TV. І Content ID – це ID вашого ресурсу, до якого ця TV-шка прив'язана. Ми з таблиці дістаємо перший, що нам підходить під ці параметри. Давайте задебажимо, що ми отримали. Оновлюємо цей і бачимо null. Якщо null, то в такому випадку ми маємо привести до інта або назначити null. Але спершу давайте подивимось, чи є там, що воно би мало вивести, якщо б у нас там було щось, наприклад, 0. Не збереглося, але давайте глянемо. Один не може бути 0. Дивимось. Знову ж таки нічого. А тепер давайте глянемо, що би було, якби у нас там щось було. Наприклад, 1. То вже ми би мали об'єкт.
об'єкт, в якого ми бачимо value. Отже, давайте ми з цього об'єкта отримаємо значення. Отже, пишемо if_tv, тобто, якщо він у нас є, не null, можна просто if_tv, тоді views дорівнює tv value і давайте все це обіжмемо інтом. Все. Ми зараз можемо отримати views. Бачимо 1. Що далі? Інакше. Інакше нам потрібно створити об'єкт TV. Якщо його немає. Як ми це робимо? New Site TV Content Value. І views дорівнює 0. Це перші такі кроки. Давайте переконаємось. Знову ставимо тут 0. Зберігаємо. Ну, в даному випадку у нас є. Давайте до іншої статті перейдемо. Ось ця стаття, наприклад. Перевірити. Тут немає зовсім нічого, і ми бачимо, що у нас об'єкт створено, але в нього немає атрибутів. Ні ID, нічого. Атрибути пусті. Що ми робимо далі? Ми вже отримали об'єкт або цей, або цей. Тепер ми маємо записати. Як ми записуємо? Все дуже просто. Пишемо TV. Ой, вибачте. TV value дорівнює views плюс 1. Далі можна зробити ось отак. TV TPL var ID 7. Content ID Document Identifier і value плюс 1. І TV Save. Все. Це можна навіть видалити. Таким чином, у нас будуть автоматично зараховуватись перегляди статті. Дивимось. Ця стаття. Оновили фрейм. Оновили сторінку. Сторінка оновилась раз. Тут 1. Сторінка оновилась 2. Тут 2. Все.
кількість підрахунок переглядів працює. Але як бути, якщо в нас ми не хочемо, щоб кожного разу під час перезавантаження сторінки підраховувався цей кількість переглядів. Для цього ми робимо сесію. Отже, щоб у нас кожного разу при оновленні сторінки не записувались перегляди, не сумувались, ми зробимо запис для сесії. Отже, додаємо if не set session views або не in-array session views, а тут у нас document identifier. І для того, щоб воно кожного разу не перезаписувалось, ми session views дорівнює його document identifier. Тобто таким чином ми в сесію зберігаємо в сесію переглянутих, ми додаємо той документ, що ми маємо наразі. Як перевірити? Тепер у нас 2. Int має бути. Що у нас тут не так? Аргумент 2 має бути так. Ось час я їх плутаю. Так. Дивимось. Так і залишилось 2. Але якщо ми відкриємо це в режимі інкогніто і перевіримо, а тепер знову переглянемо кількість переглядів, ми бачимо 3. Тепер в нашому випадку все коректно працює. Отже, тепер ми можемо вже вибрати популярні за кількістю переглядів. Як ми це можемо зробити? Повертаємось знову до Home контролера. Ну і, наприклад, виберемо Populars. Знову ж slang content. Ну, давайте я зроблю ось так. Просто скопіюю, щоб багато не переписувати. Але тут ми дивимось. Local image нам треба, а ще нам треба TV. Простіше буде скопіювати. TV views. І тепер активні, але order by TV views без paginate. Просто get.
Давайте глянемо, що в нас вийшло. Так. Я ж не задав ліміт. Ліміт 3. Все, ми отримали 3 статті. І перша би мала бути та. Так, дійсно. Ресурс 7. Так і є. TV Views 3. Все просто і легко, як бачите. Давайте запрограмуємо знову ж таки Populars. І додамо їх, передамо їх у в'юху. Sidebar, About, і знову ось на Sidebar B. Пишемо. І в Populars, що я роблю? Якщо в нас є Populars, то, популярні статті, то тоді ми оцей блок відображаємо. Ось він нам розмітка допомагає. Далі. Знову ж таки, зробимо переклад цієї фрази. І відобразимо кожну статтю. Так, раз, два, три. Зрозуміло. Ці дві прибираємо. Пишемо for each. Popular, SAS. Popular. And for each ми перенесемо вниз. А тут точно так же ми зробимо, як зробили в цих от статтях. Що в нас? Make URL Article ID, але у нас Popular ID. У нас тут Popular ID. І точно так же тут Popular ID. Давайте Page Title ми також введемо. Trigger. Тобто ось тут Page Title ми виводимо через Popular. Alt. Також. Давайте напишемо, що це image. І власне image. Image ми беремо точно так же, як ми це робили тут. Article image. Але Popular не забуваємо. І власне все. Перевіряємо. І щось пішло не так. Щось пішло не так. Чому? Давайте подумаємо. Дивимось, що у нас тут не так. Переворимо Define it. Ось в чому річ.
Отут опечатка вийшла. Все. Тепер все так. Тепер ми десь загубили зображення. Де ми його загубили? Давайте подивимось. Так, я знаю, де ми його загубили. Ми його загубили при збереженні. Будь ласка, зображення немає, але ми його додамо. Все. Перевіряємо. Все працює.